Урочистий марш з патріотичною піснею на устах. В Івано-Франківську відбувся традиційний конкурс військового строю, присвячений Дню незахисника. В ньому взяли участь близько 20 команд місцевих навчальних закладів. До святкового маршу долучилися також випускники природничо-математичного ліцею. В армійський стрій студенти зазвичай шикувалися на уроках захисту вітчизни. Зізнаються, аби достойно марширувати, хлопці багато тренувалися. А патріотичну пісню вони присвятили усім борцям за незалежність України. На перервах, на після уроків готувалися марширувати з піснею. Старовим кроком. Гей степами темними ярами. Самі ми вирішили всі цілим зводом. Майстерність армійського строю на плацу демонстрували і дівчата. Студентки Центру професійно-технічної освіти обрали стиль ВМС України. Відповідно, і пісню виконували традиційно для моряків. Хода – це більш так, як до патріотичного, і ми підібрали собі дуже патріотичні костюми, квіточки у волосся. Хода може бути більш-менш нормально, ми тренувалися, дуже старалися, щоб у нас це вийшло ідеально. Надіюся, у нас це вийшло. Ми виконували пісню «В Чорне море, кров ріку втече». Конкурсанти змагалися у двох номінаціях – це «Краще військовий стрій» та «Патріотична пісня». Переможців конкурсу визначило компетентне журі. До його складу увійшли представники влади, громадськості, учасники АТО та військові. Кажуть, формування строю – важлива дисципліна, а маршовий каденс спонукає крокувати ритмічно і в одному темпі. Цю пісню визначили як одну з найоригінальніших в конкурсі. Ті, що дівчата йшли, то вони пісню співали найкраще. Там навіть поза конкуренцією, там було і ритм, і крок, і пісня. Не видно, що хтось дуже добре працював. Тут ще можна було оцінити, не казали, хто готував, але можна було оцінити, тобто видно було, як хто працював. Ну, наскільки змогли, ще й керівники гарно попрацювали. Ці заходи триватимуть до години, тому що погода не найкраща, все стисло. Виступи майже всі забрали, ми зараз швиденько будемо проходити другий огляд, а після того буде підсумок журі. Завершився конкурс військового строю показовим виступом вихованців Надвірнянського військово-спортивного ліцею. Переможці отримали цінні подарунки, а їхні керівники відзначили почесними грамотами за військово-патріотичне виховання. Віра Лучина, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.